Підземну школу «Укриття» зводять на Харківщині. Вона розрахована на більш як 300 учнів. Це перша подібна споруда, зроблена із монолітного бетону. І запроектували її з розрахунку на те, щоб витримала навіть ракетний удар. Світлана Шикера розповість детальніше. Діма, майнає один. Чуток, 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 чуток. Є! Мітка. Так будівельники розмічають арматуру, яка стане основою монолітних бетонних стін. Закладається арматура, потім виставляється опалубка та забивається бетоном все це. Товщина стін 600 мм наружних, досить велика. Потім буде перекриття від 600 до 900 мм. Якщо порівняти із будівництвом звичайного будинку, то ця споруда буде у рази міцніша. З цього бетону і цієї арматури, яку ми тут закладаємо, можна возвести десь 9-10 етажей монолітного каркасу житлового дому. Звичайного житлового будинку, так. Тут лише один поверх, але тут інші вимоги до безпеки. Це укриття занурене під землю на 9 метрів. Уже готова фундаментна плита, скоро з бетону виллють стіни, а потім і стелю. Зверху засиплють 5 метрами ґрунту. Вийде така собі бетонна коробка під землею. Дуже міцна. За розрахунками архітекторів, має витримати ракетний удар. Так, звичайно, вона ж розрахована на влучання С-300, тому вона витримає все. Ну, може якийсь звук буде чутно, звичайно, що все ж таке. Але несуща здатність нікуди не дінеться, вона вистоїть. Стеля не впаде, нічого не впаде. Лише в подібному укритті нині на Харківщині можна садити дітей за парти. В такій підземній школі одночасно зможуть навчатися 7 класів. Спускатися сюди діти будуть ліфтами. І освітлення, і кімната для харчування, туалетні кімнати, все буде. І навіть інтернет буде. Так, і меблі, так як у класі. Нам вже навіть деякі меблі почали завозити. Проєкт розробляли разом зі спеціалістами ДСНС, бо подібного в Україні ще не зводили. Вивчали нові норми ДБН, які вступили в силу з 1 листопада. Ставили головну ціль – це безпека, безпека дітей, безпека людей, які зможуть укритися в цьому укритті. Укриття буде – це протитрадиційне укриття з властивостями сховища класу А1. Ну, це згідно вимог ДБН буде витримувати більше ніж 500 кілопаскалів ударної хвилі на метр квадратний. Крім учнів, тут облаштують кімнату для дитсадочка. У разі небезпеки прихистять і представників сільради. Більшу частину коштів для такої школи укриття дала держава. Вартість проєкту складає більше 90 мільйонів гривень, але ми розуміємо, що, мабуть, буде заощаджені кошти, бо технічний нагляд слідкує як за об'ємом виконаних робіт, так і за ціною матеріалів, які використовуються. Тому плануємо трошки сума буде зменшена. Каркас будівлі хочуть встигнути зробити до нового року. Для цього працюють у 2 зміни. Частина будівельників виходить на роботу вночі. Доки будується ця школа, розробляють ще 2 проєкти – для школи та дитсадка в сусідньому селищі. Гроші на їх зведення виділять іноземні благодійники. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».